Так, ну а поки повертаємося, мабуть, до нашого Сергія Одаренка, який перебуває в урядовому кварталі. Там триває мітинг ФОПів. Що Але відбувається? Якраз в контексті того, що нам тільки що Аліна Люшина розповідала про ситуацію на дорогах, то вулиця Грушевського повністю перекрита. Так, дійсно, там відбувається мітинг в приватних особ підприємців, фізичних осіб підприємців, руху сейф. ФОП, які вимагають спрощення оподаткування для різноманітних приватних підприємців. Але більше подробиць знає наш Сергій Одаренко. Він на місці. Сергію, вітаємо тебе. Розповідай, будь ласка, скільки вже триває мітинг, що вимагають і коли розблокують вулицю Грушевського, які прогнози? Вітаю, колеги, прекрасно вас чую. Так, з самого ранку, зрештою, ну, якщо сьогодні закрите засідання Верховної Ради починалося о 9:00, ми були тут майже о 8:30, то вже мітингувальників було, але з того часу, відверто вам скажу, їх стало більше. Тоді це було декілька сотень, зараз я думаю, що це вже близько тисячі точно, і мітинг і в ту сторону він проходить, там от якраз стоять автомобілі, які і перекривають дорогу в Грушевську. Мітингувальників справді чимало, є сцена, тут вони включають музику, танцюють, щоб зігрітися подекуди, ну і, звичайно, виступають і, власне, своїми промовами. До речі, хочу відзначити, що там виступають досить часто люди, не тільки які є приватними підприємцями, фізичними особами, а вже і представники інших там громадських рухів, є і, я так розумію, волонтери за то. Ну, загалом привертають до себе все більше уваги у суспільстві. Але чому зібралися, власне, давайте зараз почуємо від самих мітингувальників. Прошу пряму мову. Тому, якщо ви принципово на цих позиціях, то давайте разом. Менше звертати уваги на то, хто куди їде, а займатися підготовкою до оборони держави. Влада має займатися цим, а уряд має займатися економікою і не робити такі дурниці, коли в нас і так велика купа проблем, загроз, вони ще зроблять проблеми в економіці, те, що ми сьогодні бачимо. Я казав і до останнього сподівався у грудні, що нам вдасться зупинити цю дурість, яка збурює ФОПів. Вони це не розуміють, зараз ми бачимо, що під Верховною Радою. Говорити сьогодні про повномасштабне загострення саме в класичній моделі наступу військ, танків, артилерії, інших військ, мабуть, не доводиться. Все-таки мова йде більше про те, що на сьогоднішній день цілком вірогідним і можливим є загострення на сході, де присутні російські війська і вони там накопичуються додатково. Також можливі створення додаткових напрямків загроз з півночі і з півдня, де теж можуть бути створені певні гарячі точки. І це може бути поєднано з спробами внутрішньої дестабілізації і кібератак. Справді, як бачите, гаряче і чутно, що мітингувальники і кричать, зрештою, є в них і спеціальні засоби, але насправді вони говорять іще, що прийшли саме сьогодні привітати Володимира Зеленського з таким ось, власне, способом, привітати його з днем народження. Під стінами Верховної Ради зібралися, тому що вже працює вона у пленарному режимі, тож привертають до себе максимальну увагу підприємці. І, що цікаво, от зараз можна говорити про те, що частіше і частіше лунають заклади зі сцени, заклики не тільки вже такого, ну якби економічного характеру, а вже більше і політичного. Просять від влади або йти, або приймати умови мітингувальників. Нагадаю, що зараз і з'явилася така ініціатива, що ніби на 6 місяців можна відтермінувати. Тобто влада йде на певні поступки. Мітингувальники говорять, що їм так не підходять. Вони просто хочуть припинити процес фіскалізації. Я думаю, що якось до якогось консенсусу все ж таки суспільство дійде, але тим не менш самі мітингувальники говорять, що безстроково їхні акції протесту, поки вони не зможуть добитися того, що їм потрібно від влади. Ну а вулиця Грушевського, друзі, буде сьогодні перекрита ще довго, точно до вечора відкриється, але принаймні поки що ситуація тут у центрі з рухом, ну якби катастрофічна, хоча можна об'їхати і в районі готелю Київ, там поліція пропускає автомобілі, але звичайно пропускна спроможність тих вулиць мінімальна, не так, як на Грушевська. На цьому все. Колеги, вам слово далі в студію.